Досліджують негативний вплив ненормативної лексики на рослини, вивчають реакції води на агресію та ласку. Такий науковий проект допоможе дітям бути добрішими та більш терплячішими один до одного, каже класний керівник 9 класу Вінницької школи-ліцею номер 7. Учитель в першу чергу має бути дуже терплячим, тому що ми виховуємо не стільки своїми словами, а скільки прикладом. Адже як дитина має навчитися того терпіння і не конфліктувати з кимось, якщо вона не бачить цього на прикладі. Те, що іноді самі провокують вчителів на конфлікт, учні не приховують. Втім, кажуть, головне – вчасно порозумітись. Вони не люблять, коли діти огризаються до них. Краще сказати вибачте і просто промовчати. Формат відносин вчителя і учня докорінно змінює нова освітня реформа. Стосунки стають партнерськими. Головне – не перейти межу, за якою – непорозуміння і образи. Адже в школі особистість учня формує саме вчитель. Сьогодні міністерство робить багато таких запропонованих рекомендацій, наприклад, не використовувати червону ручку. По-друге, наприклад, дозволяти дітям, старшокласникам вести уроки, а вчитель подивиться і побуде в ролі учня. Випадок, який стався 2 тижні тому, приголомшив Україну. Це Вербовецька школа на Закарпатті. Саме тут вчителька математики поставила 5-класниці оцінку на лобі, бо та забула щоденник. Молода вчителька свою провину визнала. Каже, оцінку на лобі Анабели малювала. Але принизити дитину не хотіла. За її словами, це був жарт. Я особисто вибачаюся перед ученицею і її сім'єю. Я дуже шкодую про свій вчинок і розумію, що цей метод не педагогічний, не етичний і не має місця у педагогічному процесі. Керівництво школи провело власне розслідування і винесло вчительці догану. Щоправда, у цій школі педагог вже не працює. Звільнилася. Здатність працювати в команді, здатність критично мислити, здатність приймати рішення, приймати складні рішення, здатність аналізувати – це, власне, те, що потрібно в 21-му столітті. Зараз тільки з'являється можливість, тільки зараз. Якщо це до кінця дійде, що будуть на роботу брати не департамент освіти, а директор. Брати на роботу, звільняти з роботи. Освітня реформа має створити усі умови для органічного розвитку кожної дитини, як яскравої, неповторної особистості, із почуттям власної гідності та відповідальності, із розумінням свого права на свободу вибору. Чи готові до таких змін діти, батьки та педагоги, покаже час. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».